В ніч проти 1 березня у столиці відбулося кілька сутичок бійців тероборони з диверсантами. Наразі на в'їзді до Києва обладнують захисні споруди. Міська інфраструктура працює. Подаються світло, тепло та вода. Наземний транспорт вийшов на маршрути там, де є можливість забезпечувати перевезення. А про те, яка ситуація в аптеках та магазинах міста, розкаже Сергій Єременко. Щойно завершилася комендантська година, на столичній вулиці почали потроху виходити люди, йдуть насамперед за продуктами та медикаментами. Ніч, кажуть, провели відносно спокійно, хтось у бомбосховищі, хтось у власній домівці. Ну, досить спокійно, насправді. Сьогодні, як я розумію, було затишше, в принципі, по Києву. Ми з сусідами сидимо на першому поверсі, під'їзді нас, стіни товсті, друг другу допомагаємо. Ближче до обіду біля аптек почали збиратися чималі черги, але тут варто зазначити, що люди купують медикаменти не лише собі, а й, приміром, стареньким сусідам, які не можуть цього зробити самостійно, або ж взагалі допомагають постачати ліки до лікарень. Це від ран. А кому потрібно? Хтось лежачий? Ні, не лежачий. Туди на передову. Тиску, обізвалюючі уколи. І не знаємо, вистоїмо чи буде тут. Он, дивіться, напроти аптека, вона ж не працює. Ситуація з магазинами трохи інша, принаймні з того, що ми побачили. Великі черги збираються біля великих супермаркетів. Біля маленьких локальних магазинів їх фактично немає. Хочемо купити, може, що-небудь, якоїсь крупи, бо нічого не закуповували раніше наперед. Великі черги, відсутні дуже велика кількість продуктів. І в цій складній ситуації люди не втрачають сили духу і надсилають свої слова підтримки усьому українському народові. Родні наші, ми повинні вистояти, і ми вистоїмо, тому що у нас отличні наші захисники, наша армія, у нас хороша підтримка, і у нас головна віра, що у нас все буде добре. Віримо у нашу армію, у власні сили. Ми – нація миролюбивих, але дуже сильних людей. І ми переможемо.